тунелі у вухах, пірсинг та численні татуювання. Він привертає до себе увагу з першого погляду. Але все це разом не виглядає так химерно, як ці очі. У погоні за неординарністю, бажанням виділити себе із натовпу та замаскувати вади зору, наш герой Сергій зважився на відчайдушний крок. Він набив тату прямо на очні яблука, але що більше всього дивує, він сам собі проводив процедуру. Зізнається, відчуття несприємних. Я знав, що я робив, і ошибки не було, не мав зробити. Якщо я зробив ошибку, я би було трагічно. Годинка процедура тривала, 4 уколчики, інсуліновим шприциком, краска спеціальна для тату, татуювання. Ну і, в принципі, краска розтікалася по оці. Себе Сергій позиціонує як творчу особистість та розвивається у художньому напрямку. І в нинішньому образі почувається комфортно, хоч і пригадує, реакції на його вигляд в оточуючих були різні. Іноді багато хто просто відходить, хтось підходить, питає, там, насилля, ну, було таке, ну, це... Мало було випадків, що там билися або ще щось. Більше здивування. Просто вони ще таке не бачили, мабуть. У школі у нього не було друзів, а батьки не поспішали миритися із хобі свого сина. Випробовувати всі методи, зробити себе не таким, як всі, Сергій почав, як тільки виповнилося 18 років. Зараз у нього багато товаришів та однодумців, які його підтримують та поділяють захоплення. Класно, я теж хотів би так виглядати. У мене є одна тату. Ну, це з дитинства пішло, я побачив тату, пірсинг, теж музика пішла, екстрім-вокал. У психологів інші висновки кажуть, невпевненість у собі, спроби проявити себе та заявити про себе. Ось що змусило нашого героя вдатися до таких екстравагантних методів. Щоб побороти комплекси, фахівці радять змінити центр уваги, не зациклюватися на своїх негативних рисах, а навпаки – удосконалювати свої плюси. Яка людина більше сподобається? Правда, та, яка з харизмою, а не та, десь, коли яка закрита, вона не так притягує, хоча вона зовні дуже гарна. Зробити собі такий аналіз, де мої плюси, де я особливий, в чому я унікальний, і звертати на них увагу, розвивати їх, показувати їх і любити їх в собі. Вчинок Сергія відверто вразив і тату-майстра Антона, який останні 6 років чи не щодня робить своїх клієнтів унікальними по-своєму та красивими. Ну, лично для мене це взагалі дурниця. Ну, я б собі таке не зробив, ніколи б такому не зробив. Розповідає, перед нанесенням малюнків потрібно добре підготуватися, починаючи від ескізів до вибору фарб. Каже, набити візерунок на тілі можна будь-де, але є місця, на яких категорично не рекомендує, і на які принципово не погоджується він сам. Я принципіально не б'ю там на определених місцях, такі там як геніталії. Далі нежелательно бити на таких місцях, де часто відновлена шкіра, як там пальці, ладошки. Там краска часто відходить із-за того, що кожа постійно відновляє, ну, нова кожа з'являється. Ну, тобто треба частіше ходити на корекції. Хоч маніпуляції Сергія пройшли без ускладнень, до лікарів все ж довелося звертатися. Хлопець отримав травму ока. Почалися болі в очах, і він їх ледь відкривав. Я дуже був спугався, потім позвонив мамі, вона прийшла з Мукачева, і ми потім прийшли сюди. Потім мені зробили уколи, капельки, і в мене око потихеньку почало відкриватися. Контузію очного яблука медики діагностували у хлопця за 4 дні до госпіталізації. Вже до лікарні потрапив із середнім ступенем важкості. Із головними болями, температурою та припухлістю. Обласний лікар-офтальмолог Олег Мороз вперше за свою практику лікує пацієнта, який до цього сам собі проводив татуаж кон'юнктиви. А тому і лікувати довелося обережно. Оскільки під кон'юнктивою очного яблука вже знаходиться барвник, то все лікування, яке він отримав, це було місцеве капельно, та більшість процедур, які він отримав, це були внутрішні ін'єкції. Вводити лікарський препарат під кон'юнктиви ми не змогли, тому що ми не змогли спрогнозувати, яка реакція буде медикаментозного препарату з його барвником. Подібні втручання медик неодноразово наголошує дуже небезпечні. Один необережний рух міг призвести не лише до втрати зору, а й ока як органа. А тому лікар аж ніяк не поділяє таку красу і застерігає від цього.
Я категорично хочу всіх застерегти від таких ін'єкцій, від таких процедур. Навіть в очних стаціонарах субконтинктивальні ін'єкції тільки проводять досвідчені лікарі. Тому що під час проведення цієї ін'єкції є велика небезпека перфорації очного яблука і втрата не просто зору, втрата ока як органа. Що є небезпека, навіть залишилися без очного яблука. Наразі небезпека втрати зору для нашого героя позаду, але Сергій сам зараз зауважує, що при нинішніх обставинах ніколи б не зважився на татуаж очей. Будеш ще таке робити щось? Так ні, ось ні. Чи вартувало от зараз того лікування? Не вартувало.